Коротше, це капець. Відео перервалося, бо там чи пам'яті не стало, чи що. Коротше, я мав на увазі, якщо б ви, наприклад, YouTube Premium, якщо хто би оформив спонсорську підписку, допустим, на День Справні, то би мав би вишуканий контент з Болгарії, які там страви, сама Болгарія, хто би був спонсорський контент. А хто просто не підпис, ну, спонсорську підписку на День Справні не оформив, той би просто би мав оці реакції, які ви маєте зараз. Але буде й безплатний. Це буде контент з Болгарії, так безплатний для вас контент. Тому надіюся на ваш актив. Добре, друзі, на цьому все. З вами був День Справні. Ми лишили трохи на YouTube Short. Щось там вилетіло, ну, буває, буває. Коротше, на цьому все. Бачите, гірша камера, мій Realme до 35 хвилин. Хто дебіл? Денис Френі дебіл. Бережи Денис Френі телефон і не домахуйся до інших телефонів. З вами був Денис Френі. Я вроді все сказав, що сказав. Ну, то, що якби, наприклад, Денис YouTube Premium. Контент з Болгарії, їда з Болгарії. Денис просто контент, звичайна реакція удома, в селі та. Ну, але це буде безплатний контент з Болгарії, бо надіюся на ваш актив. З вами був Денис Френі, лайк, підписка, дзвіночок, всім пока, до завтра. Завтра, ще раз повторяю, бісквіт Мілка, післязавтра. Паніні, паніні з шинкою і огірком і сиром. Все, чекайте, 7 квітня, та, пока. Бувайте.